На Буковину для посилення охорони українського молдовського кордону приїхали декілька спецгруп швидкого реагування. Новоприбулі резерви повністю укомплектовані, забезпечені автомобілями високої прохідності. Крім того, військові будуть патрулювати з повітря на літаку «Даймонд» Одеської авіаційної ескадрильї. Ділянку україно-румунського кордону вже патрулюють такі ж спецгрупи. Вони активно протидіють переміщенню контрабандної продукції поза пунктами пропуску. Прикордонники затримали 373 тисячі 775 пачок сигарет. Новопризначений резерв охоронятиме україно-молдовський рубіж. Такі групи можуть діяти автономно по декілька діб. Також на допомогу мобільним групам буде залучатися і літак «Даймонд» Одеської авіаційної ескадрилі. До Чернівецького прикордонного загону спецгрупи швидкого реагування прибули на автомобілях високої прохідності. Крім того, привезли з собою мобільний тепловізійний комплекс, який діє у радіусі 12 кілометрів. Отримавши інформацію, до прикладу, від пілота літака «Даймонд», старшої групи приймає рішення, висувається у відповідний квадрат і здійснює затримання порушника. Посилення кордонів на Буковині продовжується і надалі. Новоприбулі військові вже приступили до своїх обов'язків. Окрім патрулювання, вони ліквідовуватимуть злочинні групування, які діють на території Чернівецької області. Наталя Гатеш, Чернівецький промінь.